Як ми і обіцяли вам, у нас у студії сидять класні, талановиті діти. І кожного дня, тепер до 1 червня, ми будемо запрошувати до нас класних представників чернігівської молоді. І сьогодні це гумористи, вітаємо вас. Хочу все ж таки зачитати, вас багато, але я все одно зачитаю, як вас звати. Рита Кулабухова – це капітан команди КВН «Стоп». Хто такий КВН «Стоп» команда? Це 13-та школа, зібрали разом від мала до велика і грають тепер разом. Никита Чигир – учасник команди, Максим Щасливий з класним прізвищем і Поліна Полевик. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Гумористи, хто вам сказав, що ви гарно гуморите, що ви гарно жартуєте? Як ви вирішили, що ви гарно жартуєте? Давайте, як у вас відбій проходив? Где? Именно Где? Ну, вас набрало до КВК команды, да, правильно? Да. Тоже... Показываешь любой свой талант. Ага. Песни, танцы, пляски, все просто. Вы еще показывала? Я пою. Ага. Тобто жартувати було не обов'язково. Надо иметь талант, именно чтобы хорошо играть на сцене и все эти дела. Вот так. А, добре, як ти потрапив до команди? Я попав до команди, тому що колись я побачив, як вони танцюють, співають. І мені теж захотілося. Ага. Я прийшов, мені це сподобалось, і я тут. Це круто. І все, я і найщасливіша людина, як ви потрапили до команди. Мене пригласили просто. А, я... то всі проходили кастинг, а він просто його запросив, він вже прийшов саме. Ага, добре, а ви? Я в команді з першого класу. Мене запросила наша класна... Керівниця. Класна керівниця. І мої батьки також сказали, що це дуже класно, що ти будеш добре танцювати, співати. Я, мені все сподобалося, і я вирішила, що буду займатися тут. От ви всі кажете, що там танцюють, співають, а найголовніше – це ж гумор, правильно я так розумію? Тому що я періодично дивлюся КВК і зараз бачу, що там не дуже багато гумору. От як ви вважаєте, це гумор у КВК наразі, окрім пісень та танців, це важливо чи не важливо? Да, это важно. Это важно. Важливо. Конечно, да. Это же как бы КВН, но просто мы дети. Угу. И мы должны еще не только показывать, мы же не можем шутить в взрослой лиге с взрослыми шутками. То есть мы можем добивать танцами, песнями угу. и все. Еще может всем берут. Да, кувырками, шпагатами. От, до речі, яким видам жарту ви надаєте перевагу? У вас є який жанр улюблений? Тобто, там, ну, я так розумію, ви аполітичні ще? Ну, нет, у нас вида жанр. Мы шутим все, что есть, как вот сказать. А вот кто вам жарты придумает? Вы ж, чи вы сами, можливо, пишете? Наш классный керівник. Ой, классный Но у нас есть, которые нам помогают с этим. Это такой, как Артем Широкий, угу. Денис Маслей, Максим Ворон. Ну, Артем якщо Домницкий. Хто не знає, це люди, які вже давно-давно-давно грають в КВН, вже не грають, певно, так, а все одно залишаються гумористами по життю. І отже, це ваша творча група, я так розумію. Так? Да. Вони пишуть вам жарти. Да. А чи всі жарти заходять вам? Ну, от я розумію, що вони ж уявляють там собі жарт, от це буде класно, а ви читаєте, думаєте, ну як це я буду читати, ну мені не подобається. Лично мені заходить. Ну, тому що я розумію, а от вони сидять, і я їм іноді об'ясняю, що це, як, і потім вони тільки починають сміятися. Иногда такое бывает, да. Они говорят, а что это такое? Да, и они такие, о, это смешно. А давайте каждый расскажет, про что ему подобается жартовать найбільше, чтобы мы розуміли от рівень жартів. От, давайте с вас начнем. Поліна? Ваш... Так. Мені подобається усе, що нам пишуть. Коли мені... Когда мне объясняют, в чем прикол шутки, то я понимаю. А ви сами пишете собі щось? Ви пропонуєте там свої жарти якісь? Буває. Коли як. Ну, та взагалі, про що любиш, що саме ти жартувати? Там, про школу, про хлопців. Чорний гумор, побутовий гумор. Мені іноді подобається про школу наших, про вчителів іноді шути. О, про вчителів. А вчителям це подобається? Чи ви так дуже... Да не поняття не имею, що ми про них шутимо. А, так, ви завуальовано вообще, жартуєте. Вся школа сміється, а ще не розуміють. А їм треба ще розказувати і пояснювати. Треба, щоб і у них була така людина, що розтлумачила їм ці жарти. Щасливий. Мені все подобається, особливо мені сценки подобаються.
Мініатюри. Да, мініатюри. Так, так і да. Мініатюри. Ага. Микито. Мені подобають жарти про життєві ситуації. Угу. Побутові, коротше кажучи, да, побутові, побутові ситуації. Побутовий гумор. Угу. А вам? Ну, я... Ви ж як на доросла людина. Ну, я люблю, у мене є своя така книжечка, це записувай, коли-небудь стрельну, просто, знаєте. Як стендап-комік? Да, можна і так, знаєте, сказати. Просто всі люблять мої історії, я люблю розказувати дуже багато. Ну, і вам не розкажу. Чого? Ну, це якби не розкажу. Не для ефіру чи що? Нехай дочекаємося, коли вона випуститься зі школи. І потім вже поліється, там вже буде розказувати наліво та й направо. А що от робите, коли, наприклад, ваші жарти, от ви на сцені, ви шуткуєте, ви виклалися на повну, хочеться зараз почути якісь овації, сміх, а в залі стає тиша. Буває взагалі таке? Так буває? Іноді. І як ви реагуєте? Що ви робите в цей час? Ми добиває музичкою, знаєте. Ну, взагалі, у нас немає тишини в залі. Ми діти. Це школа, там галас. Ні, взагалі, якщо в лігі якої-небудь, то нам хлопають, тому що ми діти, і на дітей звучить по-другому, смішно. І вони сміються. Якби це зробив взрослий, як-то от, воно б було не так смішно, як роблять діти. Ага. Знаєте? Короче, ви відіграєте класно, так? Ну як, ми питаємося. Це розрахунок, розумієш, діти, вони завжди будуть на позитиві. О, а чи перевіряєте ви на сцені щось таке дуже тонке, тонкий гумор такий, щоб ви ж діти, ну, вам усе побачать? Щось бувало колись таке? Ні? Хто ж нам скаже? Хто ж нам зараз скаже? На команді КВН «Стоп» в цьому році виповнилося 10 років. Ви побували на лігі... Як? Що, де були? Розкажіть трішки. Де ви грали останній раз? Ну, в Чернігівській лізі. В Чернігівській лізі, так. А що далі? От 10 років такий вже рубіж, як то кажуть, визначений. Що далі буде? Дальше буде нові дітки. Як далі команди? Да. Нові дітки будуть, да. Будуть покоління мене. Ти вже ж випустишся, ти вже підеш з команди, так? Буду приходити. А скільки років ти в команді? 6 років, з 5. Тобто 6, з першого 5. Класу десь? Так, да, навіть чуть раніше, вже їздила. Ого. Так, ти тут кришуєш усіх? Найдорожче. Дембіль. Один рік залишився і буде дембіль. Да. Ну, так розкажіть, як воно буде далі? Ну, далі? Я розумію, що кожного разу нові діти з'являються, і видозмінюються, і постійно це йде якийсь розвиток, але загалом, от, чи направлена команда КВН «Стоп» на якісь там досягнення, кудись конечно поїхати? От, ну, от, конечно. В такому плані питання. Ну, для цього потрібні діти. Если, да, серьезно. Кров, дайте мне детей. Рабас-барабас. Потому что детей сейчас очень мало. Все сидят все дома в компьютерах, гуляют, и никому не интересно развиваться. А если дети захотят развиваться, то будет будущее. У нас нет ни Черниговской детской лиги. Мы играем взрослые. И поэтому мы пытаемся их дети... Тому що ви єдині в Чернігові чи в області взагалі, так? Ну ні, ну є ж команди якісь, ну ми не знаємо. Ми знаємо. Нас знають всі. Але так, вони не такі відомі, як команда КВН «Стоп». Ну, а плани на майбутнє? Ну, я розумію, що це дуже банальне питання, але тим паче, тому що дуже багато хто гумористів не сприймає серйозно. Ну, тому що цей жарт, такий ваш, це КВК, ха-ха-ха. От є мрії якісь займатися окрім КВН чимось? От ви чим хочете займатися? Чи хочете зв'язати все життя з гумором? Голосніше кажи, щоб люди почули. Хочу стати журналістом. Пойду по пласкам. Хочеш так і кажи. Аліна, я хочу зайняти ваше місце. Все. Правильно, про свої мрії треба говорити голосно. А ким хочеш стати? Чи поки що не думав? Ще не знаю. Я поки що... А от взагалі, чи хочеш... Коміком хочу бути. Коміком? Тобто ти хочеш пов'язувати себе з цим жанром? Угу. Пане щасливий. А от хлопці, що, як ви вважаєте, що треба гумористу мати, аби от вибитися, як то кажуть, в люди? Юмор, харизму. Все, відстань від нього. Він ще не договорив. Юмор, харизму, радість. І радуватися житті. Угу. Ага. А ти як вважаєш, для того, аби досягти якогось успіху взагалі у житті, саме гумористу що треба мати? Які здібності? Ну, треба бути веселим. Да. Ну, це найголовніше, я так думаю. Да. Сказала щаслива людина. Щаслива людина, потрібно бути веселим. І ще що? Ну, не знаю даже. Главное йти к своей цели. Так. Я вважаю, що гумор – це найголовніше. А от у вас команда складається… Скільки у вас взагалі учасників в команді?
10. 10. От скільки з них дівчат, скільки хлопців? Ой, нас мальчика взагалі мало. Дуже мало, думаю. Але вважається чомусь, якщо дивитися вищу лігу КВК, то там багато чоловічих команд. Дівчат дуже багато. Вісім місяць навіть. А, ну так. Тобто у вас інакше. Як ви вважаєте? Я розумію, що мене завжди називають сексистом. Так от, хто краще жартує, чоловіки чи дівчата? Ну, от іменно придумує чи іменно грає? Добре, давайте розподілимо, хто гарно придумує, хто гарно розповідає. Ну, от придумують мужчини, мені кажеться, от в них більше. А краще відіграють дівчата, так? Ну, так. Да. Ну, ти знаєш, і так класно поділили, і наче тих не образили, і тих похвалили. Ну, молодець. Класно. Ми Полінину запитали все ж таки про твої мрії. Ким хочеш бути ти? Вже ж не так багато залишилось до кінця школи. Треба думати. Я поки що хочу спочатку поступити куди-небудь. Ти не знаєш, куди ти хочеш? Я поки не розібралася зі своєю професією. А давай тут спробуємо помислити. Більше ж все ж таки, куди тягне? Більше мене тягне к юмору, да. Все-таки. Куди занову? А батьки кажуть, ні, що це за професія. А зараз батьки дивляться. Що за гумор? А ну йди додому, юристом будеш. До речі, батьки не проти ваших занять? Ні. Ну вони самі відвели. Мені це понравилось. І вони мене підтримують, радуються мені. Їздять з нами везде, підтримують. Причоски, їду, це все робиться. Знаєте, отак ходять. Ваші спонсори? Ну, не Юрій. Ну, Юрію не треба подякувати. Дякую. Елене Юрьевне спасибо, надо сказать, потому что она у нас везде, всегда. Туда идем. Мы все равно не хотим, не можем, не получать, но мы идем, то надо показать, что мы есть. Елена Юрьевна, это ваш керівник? Да, наш босс. Босс. Слухайте, зараз, от якщо вести розмову про гумор, дуже мало анекдотів. От, як вони відійшли, як то кажуть. От ви як відноситеся? Ну, гумор – це є мініатюри, там, стендап, перше інше. А от анекдоти, як ви вважаєте взагалі, вони зараз живуть чи не живуть? Ви хтось знаєте анекдоти? Ви взагалі їх розказуєте? Ну, мені дядя кожну суботу приходить, новий розказує. Він готується до того. Так, він кожен домой ко мені приходить, к родителям, ми сидимо сім'єю, і він кожен раз вистрілює новий анекдот. Можливо, це сценаріст просто? Ви знаєте, вони так перешептуються, ви ж не знаєте, що вас спеті, ми все будемо чути. Мікрофони все ж пишуть. Так, ну, про анекдоти. От ви зараз взагалі використовуєте анекдоти? Так. Так, раніше просто хлопці використовували анекдоти, як, знаєш, підкатувати до дівчат. Ха-ха, треба бути веселим, позитивним. Знаєте? Ні. А взагалі в житті, от ви використовуєте свою цю рису, пожартувати, веселість, якось допомагає вона вам, де ви її застосовуєте? Ну, я шучу, кожен, ну, я живу, знаєте, шучу і живу, тому що всі зі мною, я не знаю, за чому ми зі мною дружать, але я дуже багато сміюсь, дуже багато шучу. І мені кажуть, це з-за КВН, дуже позитивний чоловік, зараз себе сама оцінила, так кажу. Знаєте, просто йдеш, смієшся, шутки, і так ти держиш компанію цілу, знаєте, на цих шутках. А не кажуть тобі, що ти перебарщиш? Ну, ні, тобто... я місна везде. А. Ти тобі яка, не молодець. Що можеш ти сказати, Поліна? Ну, у нас шутки в класі дуже добре оцінюють. Якщо зайде шутка, то тоді вже і... Це ваша перша аудиторія? Да. Класі прийшов, як завжди, зранку. А на кому ви перевіряєте жарти? На родителях. Мамі вечором вдома. А? Мамі сценарій отримуємо, мамі вдома вечором. Мама посміялась, зайде по-любому в залі. Тобто мама – це мірило гумору? У мене лично, так. Так, а у вас? На кому ви перевіряєте гумору? На родителях, то есть і на папі, і на мамі. Так, не приходь на репетицію і все. Ти не так зробив, туди став. А, так? А не було такого ніколи, коли батьки казали, ну ти вже зможеш помовчати? Ну, будь ласка, я вже не можу це чути. Ні, деньги платили, щоб я мовчала вдома. Серйозно? Серйозно. І ви брали? Звісно. Але не мовчала. Я мовчала. Геніальний стартап. Я мовчала. Клас, так. Геніальний
Молодець, так, так. Молодець, ну цікаво. Я просто всі розмовляю, пою, я все повністю. Ти ще вдома немає просто ніколи. Да. Ну, це правильно. Піаніно, все, везде. Окей, добре. А да. Хлопці, я хотіла б від хлопців почути, давай, що ви, як у вас вдома. Я теж молчу, ну, не молчу, то есть вдома постійно тут бігаю, там щось таке пою, там щось да, сам собі буває. А багато часу ви поділяєте КВН? Більшість. Кожну п'ятницю. Тільки раз на тиждень? Ну, якщо якийсь концерт, кожен день. Тільки нас збирають, ми відганяємо програму і відпочиваємо. А чи вистачає вам часу на навчання, чи ще чимось займатися? Фото. А чим ви займаєтеся, окрім КВН? Нічим. Танцюється. На все вистачалося, ми нічим не займаємося. Не вистачає часу, але... Я танцюю. Гуляємо. Ще танцюєш? Пою. Гуляємо, танцюємо, поємо. Ну, я... Ну, танцюю, а танцюєте професійно? Да. Це ж окремо від КВН, да. Ще, да, да. Ще чимось займаєтеся. А де займаєтеся? Альянс. А-а-а. Танцкул. І... А, пане, чим займаєтеся? Уроками. Ну, гуляємо, танцюємо, поємо. Ну, де ти іменно? От де ти займаєшся віддельно? Ну, ось тим, де ваші люди, не знаєш. Тільки на КВН. Тільки на КВН. Ага. Нигде більше. Ну, але ж людина, ти ж розумієш, у нього гарні оцінки. Для того, щоб мати такі, як він каже, з усі 11-ки, треба ж багато вчитися і приділяти увагу урокам. Молодець. Полінко. Я? У мене поки нету ніяких інших увлечень, крім КВН. Мені подобається займатися КВН, і я щаслива, що я тут нахожусь. І, можливо, це, ну, правильніше зосереджуватись на чомусь одному, чи ні? Ну, от стосовно тебе, ти багато чим займаєшся, чи все ти встигаєш? Ну, не так багато, як хотілося б. А, ще щось хочеться? Звісно, ну, я успіваю. Ну, звісно, учоба чуть уходить в іншу сторону. Але головне – добитися цілі іменно в тому, бути професіоналом других. Учоба пойде і так. Головне – ЗНО. Головне – ЗНО. Головне – ЗНО. Головне – ЗНО. А чи допомагає вам гумор у житті в плані тому, що там десь можна віджартуватись, да, там в навчанні? Да. Так? Учителями просто, знаєте, вона смотрит на тебе вот так, а ти пошутил, і вона чуть відходит. Плавно. Ну, да, это помогает. Це дуже просто так ставили якісь оцінки? Ні. Скажи, що ти на камеру зараз скаже. Ні, ну пожартував, це ж теж праця, відпрацював. Пожартував, відпрацював. Отже, давайте наостанок, от від вас якісь, знаєте, свої побажання тим дітям, ну, ми ж говоримо, попереду день захисту дітей, тим підліткам, які не ходять в КВН, нічим не займаються, можливо, от щось їм побажайте, порадьте. Власть оттуда просто. Потому і, что... і работайте, работайте. Да, над собой. Надо вылазить просто с этих телефонов, компьютеров, идти куда-нибудь развиваться. Потому что развитие Сидома. Прежде всего. А для чого бути розвиненим? От для тебе особисто, для чого ти розвиваєшся? Для будущее. Щоб добитися до жизни. Для себя будущее. Ти добьешься чого-то просто. Вот добьешься. Я знаю точно, мама говорить, если ти будеш работати, ти добьешься. А чого саме? Це все поки що абстракція. Ну, в будущем, знаєте. А чого? От все має бути конкретно. Знаєте, як кажуть психологи, ти маєш чітко написати план по пунктах і має бути чіткі цілі. От які цілі? Чого ти хочеш? Ти хочеш багато жити так, в триповерховому будинку? Ні, достатньо, чесно, просто я маю в виду те, що щоб я хочу стати іменно так, щоб мене знали люди. Тобто ти хочеш стати відомою? Так. Да. Щоб іменно мене... так, щоб знали. В хорошому плані. В гарному плані її зачіску. Ну, молодець. Давай, Микито, далі розкажи нам про свої побажання і от все ж таки такі от глобальні мрії. Ну, щоб вони все вилізали, працювали, працювали, добивались цілі. Це все будущее. Ми доб'ємося цього. Він каже, як майбутній президент. Все нормально, треба працювати. Ми всього доб'ємося. Беріть лопати і вперед. Молодець. І все ж таки твої мрії, про що ти, ким себе, давай отак поставлю тобі питання, ким ти себе бачиш через 15 років? 10-15 років. Кавинщиком? Ні, це просто. Ні, ну, кавинщиком можна бути вдома. От ким ти хочеш стати? Можливо, якась професія тобі подобається. Давай формулювати правильно думки. Ну, ти так називай хімік. Хімік? О, от бачу. Під кінець витягнули з людини. Хімік. А можливо, він просто сказав, так, хімік, відстань від мене. Ні, правда. Так КВНщик чи хімік? Хімік КВНщик. Знаєш, такий, так, що щось робить, бахнула він. І все. Так, щасливий. Ну, навіть не знаю. Просто я люблю займатися цим.
Ну, мені подобається шутити. Мені кажется, просто не определились. А я хочу сказати, що треба вже про це думати. І треба вже зараз розуміти, куди ви маєте рухатися. І все ж таки, що ти хочеш побажати своїм одноліткам? Ну, понимаете, надо весело жить, весело. Сидеть. Да, не сидеть дома, залипать там в компьютер, телефон, там все такое. А ви ж не такі, ви ж не залипаєте. Мені нравится наоборот гулять на улице, общаться с людьми. Да, быть веселым. И не дай бог. Плохого не делать. И наостанок, Полин. Я хочу пожелать всем детям, которые дома чаще всего сидят, чтобы они больше проводили времени с друзьями, заводили новые знакомства, чтобы не оставались одни, тоже занимались чем-то, увлекались. А лучше приходите к нам на КВН. Да. Вот так. Па-да-па-да-пам. Ось на цій позитивній ноті ми будемо завершувати нашу розмову з дітлахами, з дорослими дітлахами, тому що так? Так. Ага. Тож, друзі, не перемикайтеся, залишайтеся з нами. Вас ми поздоровлюємо з майбутнім святом, День захисту, Міжнародним днем захисту дітей. Так. І посміхайтеся. Та робіть так, щоб усі посміхалися разом з вами. Добре? Добре. Добре. Спасибо.